Зараз ми на базі добровольчого батальйону «Донбас» в місті Артемівськ, Донецька область. За моєю спиною знаходиться будівля, яку 2 дні тому обстріляли озброєні сепаратисти з Донецької Народної Республіки. Лише один постріл з реактивного вогнемету РПО «А. Шмель» та ця сторона будівлі залишилась майже без вікон. Незважаючи на те, що Артемівськ та прилеглі території є під контролем українських військових, бої тривають, у тому числі із застосуванням такої серйозної зброї, як вогнемет. При влученні в перепону термобаричний заряд втягується в замкнуте приміщення і детонує. Тому такі наслідки вибуху, вибухова хвиля проходить по всім відкритим приміщенням і вражає все, що знаходиться в приміщенні. Тому велика площа враження майже може бути до 80 квадратних метрів. Сепаратисти атакують не лише базу, а й блокпости батальйону. У той же день, коли по базі стріляли із Шмеля, сепаратисти намагались ліквідувати один з них. Спроба виявилася марною. Бійці ліквідували 7 сепаратистів та захопили зброю та автівку. Було изъято РПГ 7Д1, также само «Муха», так называемая, подобие РПГ, и автомат Калашникова. 2 заряда к РПГ вместе с подсумком были отжаты еще коробы, пулеметные ленты с новых российских автоматов, пулеметов. В основном все как думают, что это, то есть, скорее всего, это стреляли с нас по печенега, который стоит только в российской армии на вооружении. До речі, щоб потрапити на базу батальйону, нам довелося чекати на колонну. Шлях через Слов'янськ вважається небезпечним. Отже, для супроводу гуманітарної допомоги викликали збройну охорону. Проїжджаємо через місто, яке 2 місяці було символом сепаратизму. Бійці фотографуються біля в'їзду. Слава Україні! За той час, поки ми перебували на базі, двічі з'являлася інформація про напади сепаратистів. Зокрема, у ніч на 15 липня напали на 2 блокпости біля Артемівська. Крім того, одну з ночей ми провели, очікуючи штурм. Усе необхідне для захисту в батальйоні є – і зброя, і ліки. Важких поранених транспортують у міську лікарню Артемівська. Вона знаходиться у 10 хвилинах від бази. Але зараз у медичному пункті батальйону є усе необхідне, щоб оказувати першу медичну допомогу та навіть проводити операції, ті, що не потребують загального наркозу. Головний лікар медичного пункту не хоче відкривати обличчя, але про свою роботу розповідає охоче. Після нападів довелося госпіталізувати 3 поранених бійців. Одного із пораненням гомілкових кісток відправили у міську лікарню, а 2 тримають у власному шпиталі. У нас є всі умови для того, щоб виконати якісь, скажімо так, не дуже складні оперативні втручання, які можна провести під місцевою анестезією. Є всі умови для створення стерильності, є стерильні хірургічні інструменти, є стерилізатор, є операційний стіл, є протишокова терапія, інфузія, все, що потрібно. За словами командира батальйону Семена Семенченка, усе необхідне бійцям постачають волонтери. Бійці розказують, що, зокрема, це сотники самооборони. Серед особового складу добровольчого батальйону багато майданівців. Все, что нужно для боя и для жизни, начиная с сапог, заканчивая едой, нам дают люди. То есть нам государство по причине своей бедности, по причине трудностей, которые сейчас оно переживает, оно не может помочь так, как нужно. Поэтому бронежилеты, каски, форма, пища, курево, машины, бензин – все нам дают люди. Потому что мы нужны им, они нужны нам. Люди привозят не только пищу материальную, но и пищу духовную. То есть вот привозят письма наших детей. Вот видите, Ирина, место Козятин, 13 лет. Табер «Зеленая планета», Ярослава, 12 лет. Очень многие из нас давно не видели свои семьи. Очень многие могут их и не видеть вообще. Поэтому для нас это очень ценно. Это та вещь, которая важнее всякой пищи. Під час нашого перебування на базі бійці Донбасу схопили коригувальника сепаратистів. Разом із ним на позиції сидів снайпер, якому вдалося втекти. Працювати на горлівських сепаратистів наркоману запропонував місцевий лідер партії регіонів Шинкаренко. Обіцяв гроші та наркотики, а якщо відмовиться – розстріл. Мне говорили посчитать, сколько ты повезительных людей. С тобой помощник был? Не было, я сам был. А кто говорил? Мне звонили и говорили. Кто звонил? Шинкаренко. Полностью имя. Кто такой Шинкаренко?
Главный партии регионов у нас в Артемовске. Лидер партии регионов. Что обещал Шинкаренко, если ты читаешь количество людей? 200 гривен в день. 200, от 200 до 300 гривен в день. Сколько раз ты приходил к нашему лагерю? Да. Я думаю, 2 дня подряд? да. Когда? Утром и вечером. метров со Вчера, позавчера и позавчера. И днем раньше. Да. Где его взяли? В Зеленке ночью. Зеленый возле Снайпер лагеря. ушел, он остался. Наркотики давно принимаете? Нет, Сколько? 2-3 месяца. Какие наркотики? Мак. Черный? Да. Куда ширяешь? Руки, ноги? Руки. Чем он угрожал тебе? Тем, что если я не выполню то, что его требования, значит меня расстреляют. Часто расстреливают людей, которые не выполняют. Да. Да? Да. Сколько, когда? Последний раз я слышал, их около 10 расстреляли. Где? В Горловке. Кожен день мобільні групи Донбасу проводять патрулювання, а у разі необхідності ліквідовують озброєні групи сепаратистів. На одну спецоперацію взяли і нашу знімальну групу. За розвідданими, сепаратисти базувалися у покинутому піонерському таборі. Його зачищали за усіми правилами військової науки. Остаются 3 человека на воротах. Слушайте сюда. 3 на воротах. Зачистка по коридору. Вы идете левым флангом, эти идут правым флангом. Зачистить все помещения, разбить окна, зайти в каждое, убедиться, что нету закладки. Двери очень аккуратно. Я вас прошу, какие-то сомнения, не лезьте. Крім того, перевірили склади біля табору та старе бомбосховище. Ще одну, більш ретельну перевірку проведуть пізніше. Чекатимуть на саперів. Зазвичай сепаратисти мінують приміщення, які залишають. Бійці знайшли однозначні сліди перебування сепаратистів. Георгіївські стрічки, пусті пляшки від алкогольних напоїв, використані шприци та, головне, прапори Донецької Народної Республіки. Ані викидати їх, ані нищити бійці не стали. Ними поповнять спеціальну трофейну кімнату. Коли батальйон «Донбас» лише почав працювати у Артемівську, місто було фактично на лінії фронту. Зараз зона контролю, а значить миру, значно поширилася. Сейчас мы перекрыли все въезды в Артемовск, проводим вместе с милицией из Киева, уголовным розыском, мероприятия по изъятию оружия, по поиску сепаратистов, террористов и тех, кто их финансирует. До этого мы действовали в районе Славянска. Также отдельные наши подразделения работают в районе Карловки. Прошло уже 2 боя. Вместе с добровольческим корпусом «Правый сектор», вместе с 93-й бригадой ВСУ Украины, вместе с батальоном «Днепр». Они принимали участие, наши подразделения там, в разведке боем, в корректировке артиллерийского огня, в штурме позиций. Оба раза без потерь, оба раза успешно. Командування батальйону найближчим часом очікує значне поповнення особовим складом та військовою технікою. А значить, мир в Артемівську встановлено надовго, а бажано назавжди.